Сьогодні боротьба тих, хто в першу чергу є батьками, вихователями, бібліотекарями, учителями, триває передусім на освітянському фронті. Це боротьба насамперед за підростаюче покоління, за те, щоб наші діти ідентифікували себе саме як українців, як частинку непоборної і незламної української нації. Важливим і зручним інструментом на цьому фронті є дидактична гра. Тож 2 серпня для найактивніших маленьких читайликів Смілянської дитячої книгозбірні організували саме конкурсну ігрову програму під назвою «Неймовірна круговерть». Її розробником стала талановита смілянка, авторка цілої добірки ігор про Україну, керівник творчої майстерні «Реновація» Катерина Єлесіна. Всі ми любимо сучасні технології, тому частина цих ігор – це ігри інтерактивні, це презентації, які зручно включити на комп'ютері або на проєкторі і грати або під час дистанційного навчання, або під час навчання в класі. Але в той же час ті, хто любить класику, а класика ігор – це саме настільні ігри, для них є неймовірна круговерть, яка складається з цілої, по суті, це не одна гра, а ціла добірка ігор, які можна грати на одному ігровому полі. Загалом гра дворівнева. Перший рівень – це початкова школа, це діти 6-10 років. Другий рівень – це більш складніший рівень, це рівень 11-14 років, навіть можна і старше грати. Мій старший син, якому зараз 8 років, він мені навіть підказує багато ідей для запитань, тому що всі запитання я стараюсь робити авторськими, вони є оригінальними, їх не можна скачати з інтернету. Тобто це такий авторський контент, і я рада, що мій син, він є співавтором моїм. Тобто це такий новий погляд на ігри і на впровадження ігрових технологій в освіті. Катерина Єлесіна зауважила, що цікаві матеріали для навчання та розумових розваг нині є особливо актуальними, адже дозволяють дітлахам різного віку не лише розвиватися, щоразу пізнаючи щось нове, а й відволікатися від тривожних думок про війну. Гра – це такий універсальний інструмент, який дозволяє зайняти дитину будь-де – на вулиці, або це, не дай Бог, бомбосховище, або це клас, або це дистанційне навчання. Під час дистанційного навчання ці ігри були дуже затребувані, тому що це маленький файлик, який поширюється через електронну пошту або через будь-який месенджер, і можна включити навіть на телефоні дитині включити і грати. Настільна гра тут трошки по-іншому, але, в принципі, потенціал цієї гри пізнавальний, він досить високий, і навіть не маючи ігрового кола, не маючи змоги грати отак офлайн, можна використовувати ці запитання просто для того, щоб дітей зайняти чимось. Це цікаво. За основу дитячої гри під назвою «Неймовірна круговерть», що Катерина Єлесіна запропонувала юним читачам Смілянської книгозбірні, вона обрала справжнє джерело і перлину народної мудрості, народної кмітливості і гумору – загадки. Сама авторка «Українські загадки» називає своєрідним IQ-тестом для людей. Усіх дітей вона розділила на 4 команди. Були серед них і українські ніндзі, і сміла Україна, і гуси на тусі, і навіть київські лані. Ігрове поле складали 16 секторів. Запитання на помаранчевому і жовтому секторах були звичайні. На зелених – з підказкою у вигляді QR-коду. Сині сектори додавали команді бонусні бали, а червоні свідчили про перехід ходу до наступної команди. Примітно, що до участі у грі залучили й дорослих, адже юні гравці мали можливість за потреби звернутися за підказкою до будь-кого з дорослих у залі. Тож час провели цікаво і з користю. Гра «Неймовірна круговерть» дозволила усім присутнім, задіявши пам'ять, логіку, уяву, краще пізнати український народ, його історію, традиції, культуру з допомогою звичайних народних загадок. Захід прийшов у творчій, дружній атмосфері. Настрою малюкам додали і подарункові набори з солодощами, придбані за сприяння депутата Черкаської обласної ради Юрія Сегди.